наші змагання, вони дуже класні, самі кращі за всі інші. Ви ніде не побачите такі змагання, як в Мукачеві. Позитивне налаштування, бажання перемагати та проявити себе. У Мукачеві відбулися щорічні змагання з плавання серед дітей. Приурочили їх до Дня юного плавця та державних свят. Діти виконували програму, наближену до Олімпійських ігор. Програма, ну можна сказати, майже повна. Вільний стіль 50, 100, 200, 400, хлопчики і дівчатка, брас 50, 100, 200, батерфляй 50, 100 і комплексне плавання 200 метрів. Також до програми змагань увійшло комплексне плавання, де учасникам доводилося пливти 4 стилями по 50 метрів. Цей вид вважається досить складним, тому участь саме у цій дисципліні взяло найменше учасників. Відповідно, і батерфляй збирає менше учасників, він вимагає довгої підготовки в цей стиль. Ну, а брас і кроль, вони швидше діти вчаться, тому в тих вікових категоріях і на тих дистанціях набагато більше учасників. Загалом за призові місця змагалися більше 30 юних мукачевців. Цього року через карантинні обмеження участь у запливах не взяли діти з інших міст нашого краю. Але загального настрою змагань це не змінило. Мені дуже сподобалося бути на змаганнях. Я плила кроль 50 метрів, брас 50 метрів, потім кроль 100 і брас 100 метрів. Мені подобається, тому що друзі є і учусь багато, і мені подобається плавати. Я рахую, що діткам треба змагатись, бо це для них праздник. А дітям от створювати такі праздники – це все-таки це такі події, що лишаються на все життя. Вони єднаються, вони бачать кращих, до яких їм стремитись. І це дуже цікаво. А бачити такі лиця дитячі, щасливі – це я рахую, що в нашому світі більше нічого такого більш приємного і не залишилося. Усі діти отримали нагороди – грамоти, медалі і кубки від Закарпатського центру «Спорт для всіх». Ніхто не залишився без особистої відзнаки. Основна мета, основна робота нашої фірми «Спорт для всіх» – це підтримка от таких людей, які роблять речі, які потрібні для людей. От організація різних спортивних заходів. Ми підтримуємо всі заходи, які зв'язані із здоровим способом життя. Плавання, я вважаю, це одне з важливих видів спорту, яке потрібно дітям особливо. Дуже добре, що на змагання прийшли кваліфіковані судді. І бригаду суддів очолює наш відомий лікар, він сам учасник чемпіонату Європи по плаванню Михайло Щербак. Ну і допомагають їм судді, які вже пройшли курси суддівські і мають першу категорію. Тож свято плавання пройшло на високому рівні, вважають організатори, а головна його мета – показати талановитих мукачевських плавців – виконана.